Вітання глядачам телеканалу «Центральний». Сьогодні з випуском новин у студії буду я, Олена Лісна. Далі традиційно, коротко про головне за день. Асоціація підтримки об'єднань співвласників будинків хоче внести правки до міської програми підтримки ОСББ. Січнева спека. Цього року синоптики назвали зиму аномально теплою. Залізне весілля. Полтавське подружжя Єрмолаєвих відзначило 65-ту річницю сімейного життя. Мешканці будинків – це власники своїх квартир. То чому влада за рахунок бюджету міста має ремонтувати багатоповерхівки? Під час сесії прийняли рішення про зняття будинків з балансу ЖЕО номер 2. І з ремонтом тепер будуть допомагати, а не фінансуватимуть все. І допомога буде лише будинкам, що створили ОСББ. Але до рішення є безліч питань та узгоджень, тому Асоціація підтримки об'єднань співвласників будинків організувала публічне обговорення. Які питання винесли на порядок денний, знає Анна Рожін. У залі керівники ОСББ. На порядку денному нова програма фінансування ремонтів будинків, яку прийняла Полтавська міська рада. Спільнота ОСББ, власне, передивилася проєкт даної програми і виникли деякі зауваження. Власне, сьогодні ми будемо презентувати ті правки і, скажімо так, ті напрацювання, які би мали війти до цієї програми підтримки ОСББ. На зустріч запросили й представника міської влади, заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексія Чепурка. Обговорення вирішили провести у форматі доповіді, а тоді запитання з обговореннями. Принципова концепція програми передбачала максимальне залучення коштів державного бюджету. Таким чином ми розуміємо, що на кожну гривню залучену, потрачену зі сторони міської ради, ми маємо можливість залучити мінімум 5 гривень з державного бюджету. Це передбачено програмами енергоефективності, фонду енергоефективності, програма «Енергодім». Синхронно з цією програмою була розроблена і міська, каже голова Асоціації підтримки ОСББ Олег Тартишник. Але в процесі прийняття із врахуванням вимог певних депутатських груп були внесені певні правки. Втім, це не влаштовувало представників ОСББ. Були правки, які стосувалися і фінансування, і виділення коштів та технічної документації. Процес отримання цих коштів, він наскільки складний, і фактично кінцевим виконавцем цієї роботи в програмі передбачено чомусь управління комунальним майном міста, а не ОСББ. За результатами зібрання прийняли меморандум, який планують винести на розгляд міської депутатської комісії. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Музей історії Полтавської битви відбувся ювілейний 10-й круглий стіл, присвячений 169-й річниці від дня народження відомого архівіста, краєзнавця, музейника і громадського діяча Івана Павловського. Наукові доповіді стосувалися не лише дослідження його багатогранної спадщини, а й висвітлювали маловідомі, але важливі аспекти Полтавської битви. За 300 років полтавська баталія обросла багатьма міфами, різними оцінками та інтерпретаціями. Тож зараз важливо дослідити й питання кількісного складу союзного війська, шведів і козаків, співвідношення сил воюючих армій, бойові втрати. Актуальним залишається й питання, власне, самого перебігу Великої Північної війни на Полтавщині. Адже союзницька армія, війська Карла XII та козаків перебувала на теренах нашого краю з листопада 1708 по червень 1709, зазначають науковці. Бойовими діями була охоплена величезна територія сучасної Полтавської області. Це і Гадярський, і Зіньківський район, Миргородський, Шишацький, Новосанжарський, Диканський, Кобиляцький. Тобто бої постійно проходили ось локальні сутички між супротивниками, і були великі втрати з обох сторін. Про це мало хто говорить. На полі битви під Полтавою було зосереджено 12 піхотних шведських полків. Кожна рота мала свій прапор. І як дослідив науковець Сергій Макаренко, їх було близько 140. 93 після поразки шведів у Полтавській битві як трофеї дісталися московській армії. Потім вони були доставлені спочатку в Воронеж, потім в Москву і заховані на зберігання в оружейну палату Московського Кремля. На жаль, пожежа 1737 року всі їх знищила, тому дослідити їх, побачити, якими вони були, ми не можемо. Але все ж в фондах музею Полтавської битви збереглося два унікальні оригінальні шведські прапори.
Один з них, на жаль, неможливо ідентифікувати. Інший представили учасникам круглого столу. Він був червоного кольору спочатку. Зараз полотнище втратило свій колір і воно таке має якийсь кофейний такий відтінок на ньому. А зображення було на ньому всього одне. У лівому верхньому кутку був зображений герб тодішньої Фінляндії. Здиблений лев, який в одній лапі тримав палаш, в іншій килич, в оточенні 9 троянд геральдичних. Цікавою була й урочиста традиція вручення ротного прапора. Під час неї кожен із 150 шведських вояків забивав у древка ось такого мідного цвяха, розповів Сергій Макаренко. Взагалі ж на шведських стягах синього та червоного кольорів були зображені корони, стріли, башти, золотий грифон, північний олень. Є в музеї їх копії. Зазвичай звертається увага на долі командирів, але рідко приділяють увагу просто людині на війні і жінка на війні. І на цьому ми зупинимося під час нашого спілкування. Звісно, не могли музейники оминути увагою постать Івана Павловського, якою була Полтава його часів. Зокрема, говорили про назавжди втрачену історію міста – садибу вченого. Науковці створили її макет. Це будинок з тієї епохи, коли робили високі стелі і коли люди цінували той простір і хотіли, щоб його було побільше, на відміну від сьогоднішнього дня, коли особливо радянські квартири не відрізняються ані площею, ані висотою стель. То був справжній маєток, справжня оселя для представника, для дворянина, для знаті. Традиційно під час круглого столу науковці обговорили питання перспективи і розвитку музейної справи на Полтавщині, запровадження інноваційних підходів у роботі з урахуванням і передового іноземного досвіду. Це було ювілейне 10-те зібрання, під час якого відзначили найактивніших учасників, вручивши набір нових видань з історії Полтавщини. Сергій Плавацький, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». Різьблені ікони руками полтавського майстра їх можна побачити на виставці Юрія Панкевича «Різдво в моєму серці». На її відкритті у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка побувала і наша знімальна група. На виставці у Полтаві представлено 24 ікони визнаного майстра різьблення по дереву. Нині інтер'єри багатьох полтавських храмів прикрашають його вишукані роботи. Юрій Панкевич – автор проєкту та виконавець більшої частини різьби іконостасу Свято-Пантелеймонівського храму. Виготовляв кіоти і різьбу з позолотою для Спаської, Свято-Покровської церкви у Полтаві, Свято-Георгіївського храму у селі Нижні Млини Полтавського району. Рука майстра залишила слід і в інших культових спорудах нашої держави. Є в Києві іконостас ми робили, на Волині, в Славянську навіть є іконостас такий великий, по всій Україні. А ікони так теж закази були в різних колекціях, є і в Україні, і за кордоном. Мистецтвознавці захоплені його роботами. Кажуть, подібних йому в Україні мало. А для Полтави робить стільки, що підтверджує її звання духовної столиці. Є в Полтаві такий майстер. Ви знаєте, не кожне місто може похизуватися іменно такими роботами і такими майстрами. Знаю, яка це тяжка праця, які руки в нього міцні від цієї роботи, тому що все життя він майже займається цим. Ми його показували роботи різним експертам. Вони кажуть, він кращий в Україні. Він от такий скромний, красивий, дуже витриманий чоловік, але це величезний майстер. Творити сакральне мистецтво непросто. Для цього треба мати не тільки натхнення, а й чистоту душі та молитовний настрій. Юрій Панкевич зізнається, бувають моменти, коли ікона до себе не підпускає. До ікони іменно не завжди можна підійти. Просто не пускає. Щось я просто підійшов, не йде робота, я відійшов, роблю якусь другу роботу. А іменно до ікони воно якось треба дійсно якийсь такий настрій, такий специфічний. Роботи майстер виготовляє із вірхи, липи та груші. Деякі вкриває сусальним золотом, прикрашає страдами або ж срібним чи золотим художнім литвом. Відвідувачі виставки у захваті від подібних витворів мистецтва. Олександра Добринь прийшла сюди із донькою Златою. Вони не приховують свого захоплення. Такі маленькі деталі, дуже ще й з камінцями, ми як дівчата дуже любимо це, але такі так тонко, до такі тонкощі роботи безумно. Моя дівчинка, донька в захваті. Взагалі я також розбіжалися очі, дуже гарно.
Мне очень понравилось. Такие изысканные, красивые иконы. Это такая, я считаю, чуткая, такая трепетная работа. Юрій Панкевич любить свою роботу. Далекоглядних планів немає, бо, каже, живе сьогоденням. Ідей чимало і поступово втілює їх у життя. На ближчі цьому планую там таку невеличку ікону. Мені дали таку одну ідею. Ну, вона буде така мініатюра. Планую почати її. А як буде, побачимо. Виставка ікон, різьблених із дерева, Юрія Панкевича «Різдво у моєму серці» працюватиме у Полтавській галереї мистецтв до 16 лютого. Анатолій Васевич, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». 355 вишивок на різну тематику – доробку майстрині-вишивальниці Алли Сіваченко. Її виставку відкрили у Миргородському краєзнавчому музеї. В експозиції вишиті картини на релігійну тематику, портрети письменників, культурних і політичних діячів, картини з побуту, квіти, коні, картини із елементами натюрморту, вишиті рушники. Тут справді дуже багато вишитих картин, які вражають поєднанням кольорів. Як людина підбирала ці нитки, це дійсно вражає, наскільки людина талановита, як вона довго це вишивала. І дійсно дуже схожі стали на оригінальні картини, які малювали відомі художники. Людина, яка є взірцем для нашого міста, взірцем відношення до себе, до культури. Людина майстриня, її роботи несуть в собі духовність, красу, ніжність, вишуканість і витонченість. Алла Сіваченко вишивкою займається більше 30 років. До виходу на пенсію працювала лікарем-педіатром. Відвідувачі її виставки переконують, професії лікаря і вишивальниці мають багато спільного. Результат їхньої праці для людей, їх фізичного і духовного здоров'я. Вишивати дуже люблю. І, здається, от уже вирішила, уже треба давати відпочинок рукам і своїй уяві. Але неможливо зупинитися. Хоча всього вишити неможливо, на жаль. Січнева спека. Цього року синоптики зиму назвали аномально теплою. Мовляв, такої погоди у січні не було вже більше 10 років. Для місцевих ці місяці незвичні. Декому такий температурний режим негативно вплинув на здоров'я. Дехто чекав снігу, інші хотіли морозів. А є й ті, кому зовсім незимова погода зіпсувала канікули. Що з цього приводу говорять полтавці, синоптики та чому екологи б'ють на сполох? Далі у сюжеті Марини Покщіної. На календарі 18 січня, а на вулиці справжня весняна погода. Зеленіє трава та де-не-де на деревах навіть розпускаються бруньки. Така зима для людей незвична. Утім, є ті, хто все ж таки чекають снігу та справжні морози. Полтавка Марина Чорна у парку гуляє зі своєю онукою та її подругою. Розповідає, кожні зимові канікули вони каталися на санчатах та грали у сніжки. Цієї ж зими дівчатам хоч і весело, утім канікули проводять не так, як планували ще з літа. Звісно, зима дуже тепла, неправильна. Як на наш взгляд, звісно, нету снігу, нету морозу. Всього цього, звісно, хотілося. Ну, а найголовніше, звісно, це дітям. І горки, і сніг, і, в общем-то, і санки. Вони лишені були в цьому році, вот цієї зимою всього цього. А чекаємо. Ну, как сказать, с одной стороны, все радуются европейской зиме, вроде бы как не скользко, самое главное. А с другой стороны, ну, хочется, ну, хотя бы в феврале месяце, может, они хоть немножко поиграют в снегу. Синоптики ж розповідають, така зима для нашого регіону і справді рідкість. Мовляв, грудень 2015-го та 2017-го були без опадів та цвіли квіти. Однак тоді у січні та лютому погода була іншою. А ось більше 10 років тому була подібна ситуація із погодою взимку. Грудень 2006-го і січень 2007-го року, то ми побачимо таку ж саму картину. Ну, дійсно, це буває дуже-дуже рідко. Ну, скажімо так, за весь період спостереження, теплий, настільки теплий грудень і такий теплий січень були один раз, це в 2006-2007 роки. За словами Олени Панченко, якщо порівнювати з іншими роками, то ця зима – справжня аномалія. Температурний режим зараз, за словами синоптика, притаманний для березня місяця. До кінця січня, переконує спеціаліст, погода суттєво не зміниться. Забігаючи наперед, якщо ми подивимося, скажімо так, місячні прогнози погоди від відомих міжнародних
центрів метеорологічних, тому побачимо, що поки що всі одностайно прогнозують позитивну аномалію в лютому місяці. А ось екологи б'ють на сполох уже кілька років. Розповідають, зміну клімату можна відчути уже сьогодні. Мовляв, якщо говорити про температуру з 2004 року, то вона не зменшувалася, а навпаки йде у бік наростання. А це значить, що зими поступово теплішають. І така аномально тепла зима, переконує представниця громадської організації «Еколтава» Маргарита Мостова, негативно впливає і на рослини, і на тварин, які тут мешкають. Це впливає на агрофізичні властивості ґрунту, на те, як він зберігається, на те, ну, взагалі на його родючість. Якщо говорити про птахів і про то, деякі птахи залишаються зимувати вже в Україні. Якщо говорити про тварин, то збільшується кількість шкідників, як типових для нас, так і нетипових, збільшується кількість тварин, які не типові для нашої зони, і тільки типові для нашої зони, вони перекочовують в інші місця. За словами Маргарити Мостової, у зміні клімату винні самі люди. Мовляв, вони нераціонально використовують природні ресурси. Тому вона закликає громадян схаменутися і пам'ятати, що після них на планеті ще житимуть люди. Марина Покшіна, Павло Бардиш, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Залізне весілля. Полтавські подружжя Єрмолаєвих днями відзначило 65-ту річницю сімейного життя. Попри постійні поїздки з одного міста в інше, пара залишається разом до сьогодні. Один одного підтримують та люблять, розповідають діти та онуки. Родина 40 років тому переїхала з Росії в Полтаву. Тут живуть і зараз. Про історію сім'ї, яка втратила дитину, пережила багато інших бід. Та все ж чоловік з дружиною залишається разом. Далі у сюжеті Марини Покщини. Анна Єрмолаєва показує сімейні світлини. На них вона разом із сестрою. А ось на цьому фото вона уже заміжня разом із чоловіком Ігорем. Познайомилися 65 років тому у місті Мурманську, в Росії. Там вони й народилися. Пані Анна тоді гуляла з подругою. До них підійшли два офіцери, аби щось запитати. Почали знайомитися. І, значить, так вийшло, що у нас руки крест-накрест вийшли. Вот. І вони говорять: «Здесь будет свадьба». Ну, как может быть свадьба? Вот. Ну, буквально, он не в городе служил, там за городом километров 30. Два или три раза вот он приезжал, мы встречались. Три или четыре раза встретились. Вот. И все, подали документы. Сразу нас тоді ж не треба було місяць ждати. Два місяці знайомства та три зустрічі і одразу зареєстрували шлюб. Із молодим чоловіком Анна об'їхала пів Росії. Рік-два живуть в одному місці, ділиться жінка, і потім їдуть далі. У тому ж 1955 році, за словами жінки, у них народився перший син. Через три роки у мене народиться другий ребенок. І от з цим ребенком 4,5 місяця, от, ми уїхали на Ямал. Це там неймовірно, там, я говорю, як декабристи. Як... Бурани страшні, вот. Снігопади, підеш, і в августі летить вот. Сніг. І вдруг він заболів. А там ні врачі, нічого, одна воїнська частина, один врач этот, батальйонний. Вот. Ну що, пішли вечором к нему. Двухстороннє воспаління легких. А що, укол зробив? Все, нічого, а він ночі задихнувся. Згодом народився і третій син. Остання служба Ігоря, розповідає він, була у Забайкаллі. Звідти вислали матеріали і тут, у Полтаві, побудували для переселенців цей будинок. Тут подружжя мешкає і зараз. Тоді Ігор Єрмолаєв вийшов на пенсію. На сьогодні у ювілярів двоє дітей та двоє онуків. Старший син Анатолій Єрмолаєв, він зізнається, пишається своїми батьками. Мовляв, вони все життя поряд і постійно підтримують один одного. Скільки я пам'ятаю, куди вони не їздили. От, у них був там Запорожець, машина доволі винослива. Вони об'їздили всю область. Там гриби, ягоди, там були много брошених садів, там сливи, яблуки, вони все збирали. От, ну,
Соседям нам роздавали, самі делали, що за там варенье і так далі. Зараз подружжя так само їздить по гриби, вирощує на дачі овочі та постійно допомагає дітям та онукам. Марина Покшіна, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Ми в казармі. Це ще не всі новини, які ми для вас підготували. Про найактуальнішу інформацію міста і регіону у нашій рубриці «Актуально». Не примикайте.